Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. В одній зі своїх особистих записок Ісаак Ньютон писав: «Всі пережиті нами протягом року труднощі і переживання можна порівняти з величезною ношею хмизу, настільки непомірною, що нам її не підняти. Але Бог і не вимагає, щоб ми несли всю ношу відразу. Він розв'язує її, даючи нам з неї по прутику в день, щоб сьогодні ми несли один, завтра інший і так далі. Нам було б легко впоратися з таким завданням, якби ми відповідно приходили, носячи лише те, що на кожен день призначено. Але ми самі збільшуємо свої труднощі, несучи крім тягаря сьогоднішнього і вчорашнє, приєднуючи до нього і завтрашнє, для якого час ще не настав. Тягарі наші численні, а ми їх ще збільшуємо, додаючи до них те, що Бог не давав нам нести. Ми раз у раз беремо на себе майбутні тягарі, для яких ще не дана благодать Господа. Безсумнівно, чимало є тягарів, яких потрібно нести. Але несення і їх було б легшим, якщо б ми цілком довіряли Господу, який каже в Євангелії від Матвія: «Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось. Бо ж усього того погане шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи». Також апостол Петро каже нам: «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами». Один біолог розповідав, як він спостерігав за мурахою, яка несла на собі велику соломинку. На шляху виявилася широка тріщина, яку мураха не могла перейти. Наче обдумуючи ситуацію, мураха зупинилася на кілька митей, потім просунула соломинку, щоб вона лягла поперек тріщини, перейшла по ній, а потім цю ж соломинку протягнула далі. Який у цьому хороший урок для нас? Багато наших тягарів могли б послужити містком для нашого духовного просування вперед, якби ми повністю довіряли Господу. Перш ніж ми з вами будемо молитися, я хочу також зачитати вам один лист, що надійшов до нас. Наша глядачка пише: «Мир вам! Завчасно дякую вам і нехай добрий Бог благословить всіх вас. Слава Господу нашому! Я прошу молитися про мого чоловіка Сергія, він п'є і не може кинути. Про сина Микиту, в якого немає бажання вчитися. Хай Господь дасть йому сили пробачити мене як матір». Вона каже: «У мене може бути остання надія на вас, що Господь з ваших уст прийме мою молитву. Бо я грішна людина. Мені не вистачає любові по відношенню до своїх близьких. Прохання молитися, щоб Господь благословив нашу маленьку родину. Я вас всіх люблю. Дякую. Серце моє біля ніг Христа назавжди». Ви знаєте, дорогі глядачі, у цьому листі я бачу розбите горем серце жінки і матері. Я бачу покаяння, я бачу прощення. Дорогі друзі, давайте і ми сьогодні з вами об'єднаємось в молитві про нашу глядачку. І не тільки про неї, але й за всіх інших, хто відчуває себе подібно так, як ця жінка. Давайте помолимось. Наш Небесний, добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, ми звертаємось до Тебе. Ми дуже вдячні Тобі за те прекрасне життя, яке Ти подарував нам. Життя тут на землі, але найпрекрасніше у вічності, яке Ти обіцяєш тим, які вірують в Тебе, які люблять Тебе і живуть по волі Твоїй. Господи, сьогодні ми просимо Тебе за нашу глядачку, в якої в житті серйозні проблеми, криза віри, можливо. Можливо, погані відносини в сім'ї, з сином, з чоловіком, але Ти знаєш все. Ми просимо, благослови її сім'ю. Дай мир і любов цю сім'ю. Благослови, щоб вони всі знайшли Тебе, зрозуміли Твою волю стосовно свого життя, побачили Твою велику батьківську добру любов. Благослови всіх нас, наших глядачів, які сьогодні разом зі мною моляться до Тебе. Молитва наша була в ім'я Ісуса, Господа і Спасителя нашого. Амінь. Дорогі друзі, пам'ятайте, що всі ваші листи, повідомлення, дзвінки ми чекаємо за адресою, також за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. Пам'ятайте, що всі ваші повідомлення для нас є дуже дорогоцінними. Вони нам потрібні. Нехай Господь благословить вас і до побачення.